Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Melody. Сьогодні у нас на відеогляді буде дуже стильна гітара, яка з'явилася на каналі завдяки людям і коментарям, які писали, що цікаво було б подивитися на гітару Space. Так як я її сам особисто ще не бачив, тому відеогляд буде цікаво як для мене, так і для тих, хто, можливо, планує її купити, проте йому не вистачає аргументів, щоб натиснути кнопку «Купити» на сайті продавця бренда Fiesta. Ми з вами поговоримо про цей інструмент, розберемо його по поличкам і дамо всі відповіді, які цікавлять майбутніх покупців цієї моделі. За цю гітару мені хочеться подякувати моєму партнеру із магазина Muzdom. Muzdom.com – це великий магазин музичних інструментів, музичного обладнання, аксесуарів, розхідних матеріалів і всього того, що буде вам потрібно для вашого музичного життя. Також для тих, хто хотів придбати собі Fiesta Space, я дарую гарний шанс до кінця 2025 року. По промокоду Melody ви зможете отримати знижку на інструмент Fiesta Space у магазині muzdom.com. Тож не зволікайте, робіть замовлення і робіть так, щоб ваша мрія ставала реальністю. Ми з вами переходимо до відеоогляду. Попрошу вас також підписатись на канал Melody, натиснути колокольчик, натиснути лайк цьому відео, написати в коментарях, чи сподобалось вам, чи було цікаво, і загалом підтримати мою творчість, адже це надихає, дає поштовх україномовному контенту і взагалі це просто приємно. Хто вже готовий дивитись далі, сідайте якомога зручніше, можливо, хтось готує для себе чай з печивом, буде цікаво. І по традиції на каналі Melody ми з вами розшифруємо назву цієї гітари. Її ім'я Fiesta Space Transacoustic. Fiesta – це новий бренд на території України, який виготовляє стильні, якісні та недорогі інструменти з цікавими технологічними рішеннями. Space в назві цього інструменту перекладається як простір або космос. Transacoustic – це Transformation Acoustic, що говорить про те, що гітара ця здатна перетворювати свій рідний звук у звук з домішками цифрових ефектів. Якщо підвести підсумки під назвою цього інструменту, виходить, що це гітара Fiesta, яка відкриє для вас новий простір або космос, і повірте, вона це зможе зробити з легкістю. З яких же матеріалів виконана модель Fiesta Space? Якщо ми з вами подивимося на передню деку, то по світлому кольору можна зрозуміти, що це у нас ялина. По ось цьому центральному шву можна зрозуміти, що це у нас цільний топ або цільний масив деревини. Два шматки склеюються між собою і вирізається, і робиться ось така гарна дека. В чому плюс цільної деревини? По своїм волокнам вона буде більш природньо передавати звук, якщо порівнювати із ламінованими деками, де просто наслоюють деревину і роблять з неї потім дошку. Тут все буде відбуватися природнім чином, тому це великий плюс, який впливатиме на те, що гітара буде звучати яскраво, правильно довго тримати вібрацію всередині своєї деки і взагалом додавати тембру інструменти гарного окрасу. Якщо ми з вами подивимося на бічну деку та на задню деку, це у нас матеріал палісандр, темний колір, гарний коричневий. Під лаком взагалі виглядає як рояль, як ми кажемо. Дуже мені це сподобалось. Палісандр – це різновид червоної деревини, який ставлять на інструмент для того, щоб отримати гарний тембр на низьких частотах і взагалі, щоб гітара також мала гарні низи, як ми кажемо. Матеріал нашого грифа – це у нас червоне дерево, гарний такий помаранчевий відтінок можемо побачити. Матеріал накладки грифа – це у нас з вами африканське дерево, яке по структурі нагадує чимось дерево ебоні або чорну деревину. Також бачимо з вами вставку для того, щоб гриф більш був стійкий до зміни погодних явищ, ось таку дерев'яну вставочку. Я так розумію, що також, мабуть, із цього африканського дерева. Якщо ми з вами перейдемо до голови грифа, тут нас зустрічає надпис Fiesta, який зроблено перламутровими такими вставками. Це, до речі, фірмовий такий штрих від бренда Fiesta. Мені це дуже подобалося завжди в їх гітарах. Сама голова у нас чорного кольору і також вскрита лаком. Якщо ми подивимося на задню частину голови грифа, тут нас зустрічає колки закрита механіка золотого кольору з гарними метеликами, які зручно крутити, і механіка, до речі, плавно працює, працювати з нею було одне задоволення. Якщо ми з вами подивимося на
порожок верхній та нижній. Це у нас також цікавий матеріал, а саме синтетична кістка. Металевим предметом я стучав по ньому. Дійсно, звук дуже нагадує, коли стучиш по справжній кістці. Справжня кістка також дасть змогу передавати вібрацію правильно, гітара буде більш дзвінка і позитивно впливати на тембр цього інструменту. Цікавим моментом буде те, що ширина грифа біля нашого верхнього порожку складає 46 мм, якщо порівнювати зі звиклими акустичними гітарами, де зустрічається завжди по стандарту 43. Для чого це було зроблено? Для того, шановні глядачі, щоб людина, яка, наприклад, не має тонких та довгих пальців, могла легкістю грати на цьому інструменті. Адже при розширенні грифа у нас і відстань між струнами також збільшується, і дуже часто зустрічав, людина бере акорд, наприклад, бере і десь якась нотка не звучить, бо людина мочкою пальця може перешкоджати наступній або сусідній струні. Тут же у вас все буде звучати чітко, і людина з великою долонею або навіть з великими пальцями тут буде себе відчувати впевнено. І це супер і гарний тренд, який також пропагує бренд Fiesta. Багато тут є моментів, які спрямовані на те, щоб цей інструмент підійшов якомога більшій кількості своїх покупців. Також, якщо ми з вами подивимося на гриф, нас зустрічає цікава інкрустація троянда на 12-му ладі із світлого дерева. Цікавий штрих, тому що інкрустацію можна зустріти хіба що на дорогих інструментах. Зазвичай ставлять або точки звичайні на накладці грифа. Тут у нас цілий малюнок, який дуже гарно зроблений, ювелірна робота, і мені дуже подобається такий момент. Якщо ми з вами перейдемо знову до передньої деки, то що хотілося б сказати, це те, що у нас навколо нашого контуру деки є ось така гарна перламутрова вставка. Бачите, дуже гарно переливається, на сонці також це буде виглядати чудово. І така ж сама у нас є біля розетки нашої гітари. Біля розетки у нас приклеєно чорний пікгард, який захищатиме вашу гітару від ударів або пальцями, або медіатора, для того, щоб ви не подряпали деревину і вона у вас завжди зберігала свій первісний вигляд. В цілому, по стилю, що можна сказати, що тут гарно постарались, інструмент вийшов незвичайний, декілька пород деревини тут зустрічаються, гарні стильові штуки, тому за дизайн ставлю однозначно лайк. Якщо ми з вами перейдемо до таких маленьких пунктів, це також золота фурнітура у виді гудзиків, на які ми можемо з вами вішати ремінь для того, щоб грати на ній стоячи. І також цікавий момент, я думаю, це чорні оці обрамлення по задній деці та по верхній. Також гарно додається стилю. Якщо так от подивитись на цей інструмент зі сторони і не знати, скільки він коштує, можна подумати, що вона, мабуть, там плюс-мінус до $1000. Але ціна вас приємно здивує. Раджу подивитись на сайті у магазині muzdom.com. Я думаю, ви дуже здивуєтесь, як я здивувався, коли подивився на її ціну. Тож далі ми з вами подивимось також і про компоненти, які є в нашому інструменті. І тепер ми з вами можемо перейти до головної особливості цієї гітари, а саме можливість трансформувати звиклий нам звук акустичної гітари у звук з ефектами. Як це працює, зараз я вам розповім. Також хочу поділитися з вами враженням, що вперше, коли я почув, що таке трансакустична гітара, я стояв здивований, тому що я не розумів. Дивлюсь, людина тримає гітару звичайну, грає, а звук з неї йде, наче з електрогітари з ефектами. Наче хтось поклав всередину, не знаю, телефон чи динамік, і з нього йде звук зовсім не характерний акустичній гітарі. Тому трансакустична гітара, от її головна властивість – це дивувати тим, що вона може робити зі слухачем. Давайте розповім, як це працює, бо розбирався в цьому процесі. Не так все складно, але ідея дуже крута і технологічна, і трендова на сьогоднішній момент. Почнемо ми наш ланцюжок з того, що у нас є звукознімач, який знімає звук зі струн. Друге, у нас є преамп або підсилювач цього сигнала, який звукознімач отримав. Є у нас тембр-блок, яким ми можемо з вами керувати саме додавання ефектів до цього звучання. Це ефект хоруса, ріверба та ділея. Хто не знайомий з цими термінами, на тесті звука, коли я буду записувати, я буду писати, який ефект зараз використовується.
Ця гітара у нас має і другий ряд регуляторів, які відповідають за бас, за трібл та гучність нашого інструменту. Також кнопка гучності у нас є кнопкою ввімкнення гітари, або, якщо захочемо, ми з вами її і виключаємо цією кнопкою. Нижній ряд у нас потрібен для того, щоб керувати звуком, коли ми граємо у режимі електроакустичної гітари. До речі, ця гітара також це може робити. Зараз розкажу. І другий ряд верхній за те, щоб гітара працювала у режимі трансакустики. Як це взагалі відбувається всередині нашої гітари? Да, в дійсності всередині гітари стоїть динамік, нагадуючи бочечку. Він приклеєний у нас щільно до задньої деки. Сам він невеликого розміру, проте його, так би мовити, потужності вистачає для того, щоб гітара звучала гучно. Адже сама дека при відбитті звука від стінок, плюс те, що динамік у нас щільно до деревини приклеєно, це гарно розповсюджує оцю вібрацію звука, і звідси ми маємо потім гарний звук. Тому тут загадка на цьому і, так би мовити, і закривається, адже дійсно є динамік, який буде видавати цей звук, змішаний оригінального звука гітари, плюс з ефектами. І це у нас мікс такий виходить потім з інструмента. Тому ми з вами одночасно, можна так сказати, чуємо два джерела звуку. Перший – це просто наша дека, а другий – це звук ще з цього динаміка. І от вибивається цей незвичайний ефект якраз. Для того, щоб це все щастя у нас працювало, нам потрібно живлення. Живлення у нас приховали на бічній деці, ось у цьому відсіку. Давайте відкрию і подивимося з вами, що у нас тут знаходиться. Тут у нас знаходиться акумулятор на батарею місткістю 2200 мАч. Граючи на цьому інструменті протягом тижня, я його ні разу не заряджав. І, до речі, зарядка йде в комплекті до цієї гітари, тому вам не треба буде шукати собі зарядні пристрої, окремо купувати. Приємний дуже момент. Назад повертаємо ми його у відсік. Натискаємо, поки не почуємо щелчок. Також ми бачимо тут роз'єм для 1,4 дюйма інструментального кабелю, який нам потрібен саме для режиму як електроакустичної гітари. Електроакустична гітара – це що нам дає? Ми можемо підключатись до акустичних систем, до комбо-підсилювачів, до звукових інтерфейсів, до мікшерних пультів. І це нам відкриває такі шляхи бути виконавцем на концертних майданчиках, писати гітару, наприклад, на студії, записувати цю гітару, експериментувати з її звуком, наприклад, на студії. Це дає нам змогу як трансакустичною грати на природі, вдома з ефектами. І також грати на цьому інструменті, як на звиклій акустичній гітарі. Дуже мультифункціональний інструмент, і назва Space – це, мабуть, тут і можна зрозуміти, що відкривається для нас великий простір для того, щоб творити і експериментувати зі звучанням нашої гітари. Тепер я вам пропоную переходити до звукового теста, де послухаємо, як вона звучить, коли ми знімаємо її мікрофоном, і також коли записуємо напряму у звукову карту. Буде цікаво, давайте слухати, адже не тільки звук інструмента цікавий, а також його трансакустичні особливості та те, як працює саме звукознімач при записі у звуковий інтерфейс. Щоб зробити наш тест більш цікавішим, що ми з вами зробимо? Гітару я буду записувати зараз через мікрофон. Спочатку гратимемо без ефектів, гітара у нас буде звучати власним рідним звуком. А потім я поступово буду додавати ефекти, і щоб ви відчули цей контраст, тому буде цікаво зрозуміти, що таке акустичне звучання, що таке трансакустичне. Давайте пробувати. Тепер, щоб вімкнути ефект трансакустики, ми натискаємо кнопочку Volume Power. Загоряється у нас індикатор. Перший регулятор відповідає за два ефекти – або хорус, або ділей. Вибираємо з вами хорус і ставимо його майже на максимум. Слухаємо, як змінилось звучання.
Тепер на першому регуляторі ми з вами наш регулятор ставимо на затримку або ділей, яка робить ефект ехо. Також робимо невеличкий приблизно рівень, десь відсотків 30. Слухаємо. Тепер ми з вами перший регулятор повністю прибираємо. Другий регулятор відповідає у нас за ефект реверберації, імітація приміщення. Ставимо приблизно на середину, адже ефект досить міцний. Також гітара дає нам на вибір поєднати із цих двох регуляторів і зробити, наприклад, симбіот двох ефектів. Що ми можемо зробити? Ми ж можемо зробити з вами, зараз у нас реверберація працює, ми можемо додати до неї хорус. Додаємо і отримуємо ефект такого космічного звучання плюс імітація приміщення. Звучить досить цікаво. І дуже гарним вибором буде, якщо ми з вами також залишаємо реверберацію на місці і додаємо трошечки затримки ділея. Виходить щось по типу концертного звучання. Ось так працює трансакустика. Далі пропоную з вами послухати, як вона звучить, коли ми підключаємо через інструментальний кабель 1,4, який знаходиться у нас на ребрі.
Ось, шановні глядачі, дійшов наш відеовипуск до кінця. Буду радий кожному, хто напише в коментарях свої враження, чи сподобався звук, зовнішній вигляд, ціна, можливо залишились якісь питання, на які я вам з радістю зможу відповісти. Також хочу від себе зробити висновки про цей інструмент. Як без цього? Перше, що мене дуже зачепило в цій моделі, це зовнішній вигляд. От дійсно дуже гарний інструмент. І як би ми з вами на нього не дивились з будь-якого ракурсу, інструмент дуже гарний. Гарні матеріали деревини, гарна фурнітура, гарне лакування, різні породи деревини, які тут використані, інкрустації і все, що взагалом додає цій гітарі свого шарму і свою родзинку. За це однозначно плюс дуже важливий психологічний фактор у гітариста для того, щоб гітара йому була, знаєте, бажана, він хотів на ній грати, вона має дуже сильно подобатися. Я дуже рекомендую купувати вам ті інструменти, які вам зорово дуже подобаються. Адже такі гітари будуть мотивувати вас грати на цьому інструменті, почастіше її брати в руки, займатися на ній і рости на інструменті. Тому це дуже такий фактор важливий. Якщо говорити про другий висновок, це перше, що мені спаде на думку, якщо ми порівняємо з вами ціну з якістю, матеріалами, електронікою, тими можливостями, що маємо на цій гітарі, ця гітара могла б бути набагато дорожчою. За те, що тут є, плюс цільний топ ялини, плюс подбали про людей з різними долонями, електроніка є, електроакустикою бути може, фурнітура золотого кольору, ну все клас. Є у нас тут під кістку навіть порошки, все як на дорогому дійсно інструменті. Тому дуже вона мене, так би мовити, зачепила з усіх сторін, бо хотів побачити Space і треба було оцінити її. Тому, мабуть, і назва така Space Космос, бо вона для вас такий простір відкриває можливостей і того, що можна з нею робити, що прямо ух. Також хочу вам сказати, для тих, хто дивиться цей відеовипуск і, можливо, розглядає цю модель для себе до покупки, я зможу допомогти. Адже по промокоду Melody ви зможете отримати персональну знижку для себе у магазині muzdom.com, моїх партнерів, які дають вам змогу придбати інструмент по приємнішій ціні. І разом зі мною в такій от колаборації можемо допомогти вам вашу мрію здійснити. Тож, якщо ти з цим користався і купив Space, пиши в коментарях, буду щасливий за тебе, що ти здійснив свою мрію і купив собі гітару, яку давно хотів. Також хочу кожному з вас подякувати, що дивитесь канал Melody. Дякую кожному за лайк, підписку, колокольчик, який ви можете поставити на мій канал. Це 2 секунди, проте цим ви допомагаєте розвитку каналу, даєте натхнення авторам і взагалі підтримуєте україномовний контент в Україні. Вам же хочу сказати про те, що на каналі Melody також є багато цікавих випусків про бренд Fiesta. Подивіться, які моделі є цікаві, адже Space – це, мабуть, сама гарна з них, FS46 – гарна модель та модель Grand. Оце топ, мабуть, з лінійки Fiesta, самих таких гарних гітар, які мені дуже-дуже сподобались. Також, помітьте, позаду мене стоїть чохол. Чохол, до речі, йде у багатьох гітар Fiesta в комплекті. У Space він також йде в комплекті, зарядний пристрій, ключ анкерний для відлаштування анкерного стержня всередині грифа, гітара сама і фірмова коробка. Загалом класний вибір, можу порадити, не пожалкуєте. Єдине, що звертайте увагу на те, коли отримуєте посилки на пошті, дивіться, щоб інструмент доїжджав цілим і з ним все було добре. А так, я бажаю вам, щоб у вас в музиці все було чудово, щоб вам щастило в покупках і нехай музика залишається у ваших серцях. До нових зустрічей!